Сьогодні у Виноградові відбулася екстрена нарада керівників усіх освітніх закладів громади. Освітян зібрала шокуюча новина – сесія міської ради, на якій сьогодні мали прийняти ряд важливих рішень, зокрема й обговорити бюджетні питання та спрямувати кошти для виплати освітянам заробітної плати, не відбулося. Частина депутатів на засідання традиційно не з'явилися. Вимушені сьогодні зібратися. Можна назвати форс-мажорною цю ситуацію, яка сьогодні склалася. І це стосується доведення до відома підлеглих вами працівників закладів загальної середньої освіти. Це критичний стан речей, який сьогодні міг бути, на мою думку, там політично спровокований для того, щоб освітяни дістали заробітну плату. Незрозуміло рішення не проголосувати за 3000 освітян і за їхні заробітні плати. Незрозуміло рішення не прийти на сесію. То, що гроші люди чекають, свої чесно зароблені і так невеликі виплати заробітних плат. Ми готові були сьогодні вже вчиняти дії по виплаті, це кінець року, люди планують собі, є сім'ї. Близько 3000 працівників освітніх закладів залишаться без заробітної плати за грудень, а дехто навіть за листопад. Центром спільно з відділом освіти міською радою відшукувались кошти, були вжиті відповідні заходи для того, щоб погасити дефіцит повністю. Відповідні клопотання направлені, сьогодні мала відбутись сесія, яка мала прийняти відповідне рішення. Станом на сьогодні це 12 мільйонів 400 тисяч гривень скеровано на оплату праці всієї освітньої галузі працівників нашої ОТГ. Освітня галузь – це 90% працівників усієї бюджетної сфери громади. Для працівників дошкільної частини – 3 мільйони 400 тисяч гривень, в тому числі міські садочки. Це працівники закладів загальної середньої освіти всіх категорій – 7,6 мільйона гривень. Це працівники позашкільних установ, в тому числі спортивні школи, 744 тисячі. Це працівники відділу культури, бібліотеки. Окрім питання заробітної плати, на сесії повинні були проголосувати за виділення коштів для нагородження переможців шкільних олімпіад. Цього року у нас є 300 дітей, яких ми хотіли нагородити преміями за те, що вони приймали участь у олімпіаді і стали переможцями, тобто перше, друге і третє місце. Діти дуже старалися, дійсно, можемо сказати, що дуже в нас хороші і успішні учні. Ну і так само, на жаль, не тільки освітяни, але і наші вихованці, учні, так само не зможуть отримати подарунок до Миколая, який ми хотіли разом для них зробити. Планували також виділити кошти у сферу культури, профінансувати програму «Обдаровані діти» та багато інших важливих програм. Дуже прикрим є те, що сьогодні ми планували профінансувати програму дітей-інвалідів, забезпечити їх відповідними медикаментами і мали прийняти і передати Виноградівському центру первинної медико-санітарної допомоги 67 концентраторів кисневих для хворих людей на ковід, які так потребують і сьогодні ці кисневі концентратори. Але, незважаючи на це, бачимо, здоровий глузд не переміг, перемогла політика, і сесія не відбулася, і не вдалося вирішити цілий ряд надважливих питань у нашій громаді. Причиною порушення графіку оплати авансу для всіх категорій працівників є політичні маніпуляції та легковажне ставлення до цих питань деяких депутатів. А що найбільше вражає – серед них і троє освітян. Сесію не відвідали депутати повним складом від нової громади. Відповідно, кворуму не було, відповідно, сесії не було і не вдалося прийняти ті рішення, які мали бути прийняті. Серед депутатського корпусу є депутати, це керівники освітніх установ, це директор школи Оксана Олександрівна Кіш-Зоноку, це Чіла Іванівна Веспрямі з Фанчаківського дошкільного навчального закладу, і також у нас є вчитель з Виноградівської школи номер 4, депутат Молнар. Але вони на сесію не прийшли. Якби хтось один із них прийшов, то сесія би відбулася. Під час зустрічі присутні у дискусіях намагалися знайти відповіді на питання. Однак пояснювати своїх вчинків горе депутати не стали. Яка причина не являтися і не голосувати за заробітні плати освітянам самим керівникам закладів освіти?
Ну, я для мене це парадоксальні речі. Керівники освітніх закладів просто обурені такою ситуацією та безвідповідальним ставленням депутатів. Тут не вашу премію, тут ми заробітну плату не отримаємо. Люди думають. Ви розумієте, це щось таке, це кримінальна справа. Ми, як керівники навчальних закладів, маємо стати перед колективами і сказати причину. Причина тут напрошується одна – це політичні маніпуляції, у які втягнуті весь освітянський колектив. Не прийти на сесію і відкрито продемонструвати на весь район – це, ви розумієте, це можна іншими словами називати, я не хочу вживати цей термін. Я не знаю, я думаю, що після таких слів хай наше керівництво робить певні висновки. Так не може бути, щоб були район заручниками двох освітян, які грають у політичні ігри. Чим керувалися освітяни, що входять до депутатського корпусу та яку мету переслідували, вирішивши не з'явитися на сесію, незрозуміло. Однак наслідки таких дій відобразяться на всіх освітянах громади, які не отримують своєї законної зарплати, а хворі на ковід не отримують кисневих концентраторів, що не менш важливо.